Саша была маленькая такая мама для своего брата, которая в то время, когда мамы нету, она смотрела за ним. И сейчас для нас, для жителей села, это просто шок. Потому что Даша, она как бы, она у нас всех на глазах. И когда такое случилось, мы просто это, ну, словами вам не передать. Это просто накатываються сльози. Дашиній матері про пожежу повідомив сусідський хлопчина. Він же перший покликав сусідів на допомогу. Жінка розповіла, якраз йшла додому, як її перестрів 8-річний Богдан. Я почала то біжати, відкрила двері, мій дитина повністю стояв, він тлів. Повністю на ньому тліла одежда. Я її схватила, я почала ту одежду зривати. Я испугалась, говорю, Дашенька, що случилось, що случилось? Она говорит, меня Артур толкнул на печку. Ребенка схватили сразу, посадили в машину и поехали навстречу скорой. Вот. Ну а мы с тестем начали тушить дом. Версию мамы сусід не верит. Это все неправда. Почему? Потому что печка стояла посреди комнаты, она стояла на стуле и не упала. То есть если бы ребенок упал на печку, ну соответственно упала бы печка, упала бы стула, загорелся бы ковер. Печка стояла на месте. Первое возгорание, по то, что мы видели в доме, было в дальней комнате. Горел диван очень сильно. Второе возгорание, которое было не связано между собой, оно было во второй комнате. І горів теж диван. Мати бідкається. В сім'ї складне фінансове становище. Чоловік її нібито в Дніпрі на заробітках. Грошей не вистачає. Вона сиділа вдома із двома дітьми. Вирішила трошки підзаробити прибиральницею. Дітей закрила в хаті, бо ж карантин. У мене діти гуляли на вулиці во дворі, але так як зараз об'явили карантин, дітям запрещено виходити за пределы двора. Я работала напротив своего дома, подрабатывала. Я уборщица, иногда там помогаю. И детки туда прибегали. А так как нельзя, я их отправила домой и закрыла. І мене буквально час не було вдома. У 7-річної Дарини 65% опіків тіла. Її молодший брат відбувся переляком. Загроза життю дівчинки, зазначають лікарі, існує чимала. Наразі вони поки ще борються із опіковим шоком. За останні 2 місяці, розповідає лікар-комбустіолог Артем Посунько, з опіками до реанімації потрапили 8 дітей. Сьогодні у відділенні 4. Опіки у списку найтяжчих уражень. Ну, мені вкрай складно робити якісь прогнози, тому що це надкритичні опіки, які, ну, такі хворі виживають одиниці. Враховуючи те, що дуже велика площа опіку, продукти розпаду тканин, тобто ті тканини, що згоріли, вони всмоктуються до крові і викликають отруєння всього організму. Це якщо простими словами казати. Тому в неї страждають усі внутрішні органи, так, звичайно. Основна причина – це батьківська недбалість, тобто або перевертають рідину на дитину, або залишені без нагляду, діти мають доступ до полум'я, як оця дівчинка, наприклад. Звичайно, дітки можуть знаходитися місяць і два в реанімації. От як зараз там Буці Єгор, він вже около місяця знаходиться в реанімації, на нього приблизно потрачено около 200 тисяч гривень. Ну, плюс у нього ще болезнь СМА немножко дає. До этого тоже были детки, тоже, ну, там от 100, 150 до 200, если детки очень тяжелые и глубокие раны. Тобто, ну, така приблизна сума уходить на одного дитина. Якщо хочете і можете допомогти пацієнтам опікового відділення, звертайтесь в дитячу обласну лікарню або до волонтерів. Банківські реквізити благодійного фонду «Совушка», які збирають гроші для дітей з опіками, в тому числі і для Дарини, бачите на ваших екранах. Кирило Бережний, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.